Так, власне, система мовна назва. Ну, ми сформулювали основні арифметичні дії, так, у нас є додавання, у нас є множення, у нас є віднімання. Доділення ми ще дійдемо, але поки що розберемось з тим, як ведуть себе степеневі функції за модулом. От. Знову-таки, ми до цього будемо ще неодноразово повертатись, коли будемо розв'язувати рівняння степеневі за модулом. От. А тут поки що, ну, такі дуже прості властивості, комплект олімпіадних задачок, от, для тих, хто запізнився на шкільні олімпіади. От, значить, перше, що в нас є? Значить, лемма А, знову таки, А, щоб на неї якось посилатись потім. Так? Вона можлива. Вона формулюється приблизно таким чином. Значить, якщо X пробігає усі елементи кільця з одним, тобто усі лишки за модулем, які є. І при цьому число А взаємопросте з модулем А, то число Y, яке дорівнює AX плюс B, за модулом M, також буде пробігати усі лишки. Вот. Что такое B? А B якесь число. Тобто B довільне, а A довільне взаємно просто з модула. Ось. І тоді от AX плюс B буде також пробігати усе кільце. Або іншими словами, якщо обчислити ось таку множину, тобто взяти всі елементи за тем, помножити на A і додати до них B, то одержите саме те, що у вас і було. Так? Жодного елементу не зникне, жоден елемент не буде дублюватися. Чому для нас це важливо? Тому що воно потім дозволить, скажімо, робити заміну змінних, так? От є у вас x, який прибігає всі значення, є такий вираз, ну, добре, замінили його на y, y також буде прибігати всі значення, суми спрощуються. Так, потім ми, власне, китайську теорему про остачі доведемо за допомогою цієї лами. Ну. А нас, ну, нас воно цікавить, як поведінка функції першого степеня. Так? То ax плюс b – це поліном першого степеня. От бачите, якщо у вас цей коефіцієнт А при x взаємно просте з модулом, то от воно буде приймати всі можливі значення, якщо фіт приймає всі можливі значення. Ну так, ось. А у нас тут всі операції над лишками виконуються за модулом. Тобто, коли я беру B як ціле число, а ось тут B містично перетворюється на лишок за модулом. Ну, знов таки, це природньо, тому що ці наші властивості для лишків, вони сформульовані так, що можна от просто замінювати число на лишки і в зворотній бік, просто контролюючи, де в нас які операції. Де операція за модулем, де операція без модуля. І від операції без модуля до операції за модулем переходиться просто тим, що береться остача зліва-справа, так? В інший бік там є нюанси. Ну, тому що, знов таки, лишок – це множина, і якщо у вас А дорівнює B за модулем, це не означає, що А і Б, взагалі кажучи, співпадають. Можуть не співпадати, причому не співпадати безліч способів. Але зручно, знову ж, зручно замість лишків писати числа, щоб не нагромаджувати опис. Тому ми саме це будемо робити. Так, давай дивимося лемму. Ну, власне, що я зараз зроблю? От я доведу, що ця функція є ін'єктивною, прості господі. Тобто для двох різних x у вас буде два різні y на виході. Тоді, якщо ви будете пробігати усі можливі значення за t, ви будете одержувати завжди різні значення за t, тому що всі операції за модулом так. І відповідно
Оскільки вони усі різні, то ви одержите всі можливі значення з нових. Тобто, ну дивимось. Тобто, нехай у вас AX1 плюс B співпало з AX2 плюс B. Тобто, для якихось двох входів оцей вираз дав однакове значення на виході. Ну тоді що? B можна скоротити, бо додавання в нас як завгодно. Ну, все ж так. За властивістю 2.2 віднімаємо ліве і справа B. Ми це можемо зробити, бо B завжди порівнюється з B за модулем R. Так? От. Одержимо AX1 співпадає з AX2 за модулем R. Далі, оскільки A взаємно просте з N, то за властивістю 3 на нього можна скоротити. І одержимо X1 порівнюється з X2 за модулом. Відповідно, якщо вихідні значення співпали, то і вхідні значення співпали, так? Відповідно, якщо у вас вхідні значення різні, то і вихідні значення різні. Тому якщо ви задасте усі можливі n різних значень, одержите на виході усі можливі n різних значень. Так, там же ну, ти пам'ятаєш, що курси орієнтовані, зокрема, на дев'ятикласників, так? Я не можу користуватися словом «б'єкція». «Б'єкція»? Чи реплікою, що ін'єкція на рівнопотужних множинах є б'єкцією, тому що вони ще таких слів не знають, так? Ну так, власне, Лемей стверджує, що AX плюс B це буде взаємно незначне перетворення множини за Т на множину за Т, так? Але я сподіваюся, що це доведення зрозуміло і без дискретної математики і теорії множин. Зрозуміло? Ось. Добре. Ні, це якби воно операцію зберігало. Хоча вона це зберігає. Додавання зберігає, множення не зберігає. А, ні, додавання, кстати, також не зберігає. Якщо b дорівнює нулю, то додавання зберігається. Якщо b не дорівнює нулю, то не зберігається. А, ну так, додавання. Тому не треба пугати школярів чорною магією. Ось, все чітко зрозуміло. Різні входи, різні виходи, все. Ви ще скажете, що це прокарта. Да що? Прокарта. До речі, теорема Кантора входить у програму 8 класу. Какая різ? Усі. Щоб множина дійсних чисел незлічена. Мені діагональний метод і все таке. Восьмий клас. Навіщо? Я не розумію. Ні, за програмою Міністерства освіти. Стандартно ж не знаю. Це я сподіваюся, ну як це? Ви, мабуть, вчили, але то витіснено. Психологічний механізм захисту. Коли у вас якийсь стрес шоковий, то ви його забуваєте. Ну так само з теорема Кантора 8-му класі. Так, давайте більш подумаємо. Якщо ви будете розглядати квадратичні функції чи кубічні функції, то там ця красива властивість, вона зникає. От. Ну, чому вона зникає для квадратичної функції, здається, зрозуміло. Бо у вас а і мінус а в квадраті дають однакове значення, тому квадратична функція вже не може бути б'єкцією, так? От. Так і сказав. Так, але питання в тому, скільки взагалі можливих виходів такої функції, і ми це розглянемо на такому прикладі. От, скажімо, є у вас рівняння x6 дорівнює, о, так, просто дорівнює 105y плюс 5. От. Розв'язіть у цілих числах. Таке нелінійне діофантове рівняння. Так, значить, що ми робимо? Значить, один з методів розв'язання нелінійних діофантових рівнянь, ну як методів, взагалі кажучи, вони не розв'язуються в загальному випадку. Це одна з головних проблем математики 20-го століття. От. І, власне, довели, що не існує алгоритм, який би розв'язував довільне діофантове рівняння. Але, ну, для часткових випадків, можна його розв'язати. І один з методів пошуку от таких – це взяти ось це рівняння за якимось модулем, подивитися, що виходить, ну і хоча б скоротити кількість іксів, так, щоб там були не всі можливі лишки, а деякі з них.
І, можливо, це дозволить описати ось розв'язку. Значить, дивимось. 105 – це у нас 3 помножити на 5 помножити на 7. Якщо я вчора не помилився у розрахунках, але здається саме так. 15 на 7 – 70 плюс 35. Так, співпадає. Ось. Тому логічно подивитись спочатку на це рівняння за модулем 3. Так? Ну, 3 – найменший модуль, воно дозволяє там одразу, скажімо, третину усіх можливих осів Y викрити. Ну, нехай. Давайте подивимось, якщо у вас є якийсь x, чому дорівнює квадрат x за модулем 3? І ото саме той випадок, коли простіше розглядати систему лишків з найменшими абсолютними значеннями. Чому рахувати менше? Бачимо, 0 у квадраті чому дорівнює? 0. 1 у квадраті чому дорівнює? 1. Мінус 1 у квадраті чому дорівнює? 1. І з цієї таблички архіскладної випливає, що у вас x в квадраті за модулом 3 не може дорівнювати 2. Ну, або мінус 1 за модулом 3 – це одне і те саме. Так? А 2 можна назвати плюс 5. Так, а в цьому рівнянні, якщо взяти його за модулом 3, маємо x6, а це насправді x кубів в квадраті. Так? Воно буде порівнюватися з двійкою, тому що це 0, а це 2 за модулом 3. І який ми можемо сказати висновок? Поняття. Ну, це рівняння не має розв'язки. Тому що якщо б воно мало розв'язки, то це був би квадрат такого числа, який би давав двійку при діленні на 3. А таких квадратів не існує. Не? Ну і це одна з олімпіадних фішок. Тобто, що квадрати цілих чисел не можуть при діленні на 3 давати остачу 2. Цікаво, якби ми розглядали не квадрати, а куби, бо шосту степінь можна і туди повернути, так? То з кубами у нас би нічого не вийшло. Ну, 0 в кубі чому дорівнює? 0. 1 в кубі. 1. Мінус 1 в кубі. Мінус 1. Бачите, усі можливі лишки, які були, такі залишились, так? На. Добре. Давайте розглянемо рівняння і в шості дорівнює 105 y плюс 4. Хто мені забирає? Ніхто. Що можна сказати, якщо взяти це за модулом 3? Ну, буде квадрат якогось числа дорівнювати 1 за модулом 3. Ну, квадрати чисел можуть дорівнювати 1 за модулом 3. Єдине, що ми можемо сказати, що x не поділяється на 3. Бо якщо б поділявся, то була б остача 0, а тут остача 1. Так? Але можемо розглянути, скажімо, за модулом 5. Можемо? Давайте розглянемо. x квадрат, ну і давайте одразу x куб розглядати. А вдруг згодиться. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значить, лишки у нас будуть 0, 1, мінус 1, 2, мінус 2, 3, мінус 3. Ну і знов таки, мінус 2 це насправді... Так, стоп. Ой, що я роблю, Мінус 2 це насправді 3, а мінус 1 це насправді 4 за модулом 5. Але знов таки я можу замінювати будь-які числа на будь-які порівнювання з ними за модулом. Так, дивимось. 0 в квадраті. 0 в кубі 0. Хороше число. Ідеальне просто. 1 в квадраті. 1 в кубі 1. Так, я вже не погано.
Мінус 1 в квадраті 1 в кубі мінус. 2 в квадраті 4. Да, ми будемо писати 4 як мінус 1. 2 в кубі це 8. 8 це 3 за модулом 5, ну або мінус 2. От. Ну і тоді мінус 2 в квадраті це також буде мінус 1, тому що 2 і мінус 2 в квадраті повинні бути однаковими. А мінус 2 в кубі це мінус 8, тобто плюс 2 за модулом 5. От. Ну і що ми бачимо? Що x квадрат за модулом 5 може приймати значення лише 0 і плюс-мінус 1. А плюс-мінус 2 приймати значення не може. Так? А x куб знов таки приймає всі можливі значення, які є. От тут єдина відмінність, бачите, ці три вони однакові, а тут два значення міняються місцями. І все фактично. Так? Дивимо, що маємо тут за модулом 5. Х кубів в квадраті буде, значить, це 0 за модулом 5, а 4 за модулом 5, це мінус 1 за модулом 5. Ну, знов таки, можливо, рівняння має розв'язки, і з цього співвідношення випливає, що х кубі, приділені на 5, повинно давати остачу мінус 1, так? Тобто воно має форму 5х плюс 4. А так, 5к плюс 4, х квадраті, відповідно, саме, якщо х кубі має форму 5к плюс 4, то х має форму 5к плюс мінус 2. От це все, що ми зараз можемо сказати. Але ми, погодьтесь, ми на 3 п'ятих скоротили собі перебір, можливо. Ням? Так, ці співвідношення. Ну, якщо у вас квадрат цього числа дорівнює мінус 1, дивимось по табличці. А, квадрат. А, я вам негарно сказав, так. Добре. Якщо ось так розглянути, так простіше, то що ми бачимо? Якщо куб числа дорівнює мінус одиниця, то оце квадрат має форму 5к плюс 4. Ну, бо це єдине місце, де у нас остача куба буде мінус 1, так? Ну, або що те саме, 5к мінус 1. От. А якщо у вас квадрат має остачу мінус 1, то це означає, що саме число може бути в остачі або двійка, або мінус двійка, так? Тобто звідси випливає, що х буде дорівнювати там 5т плюс мінус 2. Тобто х не може поділятися на 5, х не може давати остачу 1 приділення. Далі з цього можна писати. Але в нас ще один шанс. У нас ще є підільник 7. Давайте подивимося, що буде підільник 7. І отут такі 7. Колоночок. 3, 4, 5, 6, 7. 4х, х квадрат, х кубі. І лишки у нас будуть 0, 1, мінус 1, 2, мінус 2, 3, мінус 3. Де знов таки, мінус 1 це зараз 6, мінус 2 це зараз 5, мінус 3 це зараз 4. Значить, ну, перші. Вони однакові майже за всіма модулями, окрім модуля 1, там є певні нюанси, так? От. Ну, один натуральне число, можна брати число за модулом 1. Але ну, там всі операції вироджуються в нуль фактично ось. Ну, в кнуті, наприклад, символ мод 1 пишеться для того, щоб позначати парне число чи не парне. Тобто, якщо воно парне, то там 0, якщо не парне, то там 1. Ну, але тут таке. Так, двійка в квадраті це четвірка, а четвірка це мінус 3. Так? Мод 2 в кнуті теж мабуть. Ну так, да, так. Да. Ні, він, здається, мод 1 писав. Ну як у нього тоді палений, не палений? Може, я щось плутаю. Не сперечаюсь, я можу.
кількісну в мене в останні доби. Так. Так, ще раз. 2 в квадраті – це 4, 4 – це мінус 3. Мінус 2 в квадраті, відповідно, також мінус 3. 2 в кубі – це скільки? 8. А 8 замовилим 7? 1. Відповідно, мінус 2 в кубі – це мінус 8. І замовили 7 – це мінус 1. Добре. 3 в квадраті – це 9. 9 замовилим 7 – це 2. Ну, мінус 3, відповідно, також 2. Так. 3 в кубі. Ну, або так, це 2 помножити на 3. Бо це 3 в квадраті помножити на 3, так? Це 6, а 6 – це мінус 1. Ну, або 27, а найближче – це 28, яке ділиться на 7. Так. Мінус 3 в кубі, відповідно, буде 1. Ага, каже мама. Тобто з цієї рядочку випливає, що x в квадраті за модулем 7 може приймати значення лише 0, 1, 2, ну і 4, нехай напишемо, так? От. Але нас це не рятує. Нас за модулем 7 воно також дає остачу 4, тобто ми можемо лише скоротити кількість можливих х-сів, не більше того. От. Але x в кубі за модулем 7 може приймати значення лише 0 плюс мінус 1. І жодних інших значень, так? А це рівняння за модулем 7 праворуч має остачу 4. Відповідно, це рівняння також не розв'язується в цілих числах. Подождите. Жду. Воно ж там за модулем 5 розв'язується. Ні. Що ми сказали за модулем 5? Вот. Якщо розв'язок існує, то x має ось таку форму. Оце все, що ми можемо сказати. Так? Тут ми доказали, що він існує. Да, так, ми доказали, що родині такого розв'язку не існує. Бо якби він існував, то було б якесь x, ну, x в квадраті фактично, так? Яке б в кубі за модулем 7 мало остачу 4. А жоден куб за модулем 7 не може мати остачу 4. Може мати лише 0 та плюс мінус 1. Ну, власне, ось ця фішка і ось ця фішка, вони на шкільних олімпіадах дуже часто використовуються. Саме от задача такого класу. Так, розв'яжіть рівняння в цілих числах. Чи там якась конструкція, ви обчислюєте, і там вилазить куб, який дорівнює 12, скажімо. Так? А куб числа не може дорівнювати 12, от, тому що там остача не така за модулем 7, яка є. Да? От. Ну от, власне, ось такі таблички, вони часто допомагають. Коли в нас є аналіз якихось співвідношень, які задаються діофантовими рівняннями. Ну, давайте, може, так, для повноти картини розглянемо щось за непростим модулем. Ви бачите, 3, 5 і 7 – це прості модулі. А в нас у простих чисел і у складених чисел, взагалі кажучи, можуть бути зовсім різні властивості. Це буде 15. Багато. Давайте за модулом 6. Ні, так я не просто. Подивимося, як виглядають квадрати і куби за модулом 6. Ну, дивіться, 4, 8 і 9 – погані приклади, бо це все степені простого. Степінь двійки, степінь двійки, степінь двійки, так? Просто прості числа, ось ми подивилися, і вже видно, що вони ведуть себе як заманеться, так? Тут х куб є перестановкою лишків, а тут раптом ні, так? А тут на х квадрати, ну от, звужують вдвічі, взагалі кажучи, кількість лишків, які є. Ну, насправді, не вдвічі, нуль завжди залишається нуле, а от від того, що залишилось, завжди буде половина. Але це тому, що у вас модулі прості. О, і це, коли будемо квадратичні лишки розглядати, це окремо формулюється теоремою. Так? От. Але якщо модуль не простий, то там починаються спецефекти. Да, ну скажімо, чому ось тут x куб не є перестановкою? Ну тому що 3 і 6
тобто 7 мінус 1, не взаємно прості числа. От трійка і двійка взаємно прості, трійка і двійка взаємно прості. Ну тут не тільки четвірка, ось. Тому тут ікс-куб – це перестановка. А там трійка і шістка не взаємно прості, тому воно там не перестановка. Запам'ятайте це. А коли шістка там зробити? 7 мінус 1. Якщо слова «мала теорема Ферма» вам про щось говорять, ну, бачиш, що оцей рядочок, це оцей рядочок тільки переставлений. Ну, не ну, як? Так. Останній рядочок – це перше переставлене, так? Тут останній рядочок – це перше переставлене. А тут – ні. Так? Якби ми тут афінну функцію якусь малювали, да? X плюс B, ну, там би завжди була просто перестановка цього рядочку. Лема А доведена, так? А зі степеневими функціями там не так, все добре? І от ми тут, напевно, конкретних прикладах показали, що там все може бути не так, як нам може хотілося. А що говорить о тому, що ця строка є перестановкою? От ми потім доведемо окремо. Ну, власне кажучи, якщо модуль простий і степінь взаємно проста з числом p-1, тобто кількістю чисел, які не дорівнюють нулю за модулем p, так? От. То тоді оця функція буде перестановкою. Тобто це буде взаємно однозначне відображення, от, множини чисел без нуля на множини чисел без нуля. От. А якщо степінь не є взаємно простою з p-1, то тоді вона не може бути перестановкою в принципі. Але для цього мені потрібна мала теорема Ферма, функція Ойлера, теорема Ойлера. От, і там ще декілька чогось. Ось. Це ж буде в курсі? Буде. Все непредмінніше. Так, давайте. Насправді, мені саме цікаво, як він за модулом 6 буде виглядати, бо це я вчора не рахував. Ось. Раз. 3, 4, 5, 6. Так, значить, має 0, 1, мінус 1, 2, мінус 2. Ну, 3 і мінус 3 співпадають за модулом 6, тому залишаємо лише 3. Так? Мінус 1 це в нас буде 5, мінус 2 це в нас буде 4. Дивимось. Квадрати. Значить, 0, 1, 1, 2 в квадраті 4, мінус 2 від 1, так? Також мінус 2. 3 в квадраті – це 9. 9 за модулом 6 – це 3. А бачите? Трійка і мінус двійка, і одиничка, і 0 – це нерухомі точки. Ви підносите їх до квадрата, і нічого не зміниться. А лише тут щось там, в цих двох точках, щось усувається. Так? Тепер з кубами, що ми маємо? 0, 1, мінус 1. 2 в кубі – це 8, за модулом 2 – це 2. Мінус 2 в кубі – це мінус 8, за модулом 6 – це знову таки мінус 2. 3 в кубі – це 27. 3. Гарне число. От. То бачите, 3 в дорівнює степені, за модулом 6 – дорівнює 3. Ну, якщо воно в квадраті дорівнює 3, в кубі дорівнює 3. Ну, достатньо, що воно в квадраті дорівнює 3. Тому що довільна степінь – це попереднє помножити на 3 за індукцією. А якщо x в п'ятому, наприклад? Ну, неважливо. В тебе x в степені n – це x в степені n мінус 1 помножити на x. Припускаємо, що це дорівнює 3, і все. За індукцією всі степені трійки будуть трійками. От. Ну, бачите, тут воно взагалі і в скупі це потужне перетворення. Все, що на вході, все й на виході. Тобто ви за модулом 6 підносите до куба, а можна взагалі цей куб знести нафіг. На. От. А з квадратами, ну, диво вище, ну, в чотирьох точках з шести воно також нерухома точка, так? Повертає те, що є. А, ні, в чотирьох. Так, да, в чотирьох, ось. А в двох не повертаю. Дві точки треба окремо розглядати.
От. Ну і от, взагалі кажучи, для складених чисел, там поведінка степенових функцій, вона починає ускладнюватись, тому що вона залежить від а, кількості простих дільників, і б, від степенів простих дільників, які там є. І в загальному випадку описувати, що там відбувається, ну, не те, щоб складно, але громістко. І, ну, так, нам ще знадобиться китайська теорема про остачі. Але це буде трохи згодом. Так, поки що сама ідея, як це робити. Зрозуміло? Тобто перед тим, як розв'язувати рівняння такого виду, треба подивитися, чи не можна його спростити. Яким чином спростити? Ну, скажімо, показати, що їх всі можуть бути недовільними, а мати ось таку форму. Тоді цю форму можна підставити сюди, знов там щось порозкривати, поскорочувати і подивитися, в яку форму може тепер мати Y. Ну і от так, от так, крок за кроком, щось там розкручує. Іноді це допомагає. Іноді воно допомагає показати, що розв'язків немає. Іноді воно вам нічого не дає. Нелінійне діофантове рівняння. Знайдьтесь. Так. Добре, тоді ложка дає мені ще паузу.